З Ордло до Харківщини і Дніпропетровщини і назад Служба безпеки заблокувала трафік підпільних пасажирських перевезень. Частину грошей, за які нелегали, сплачували в бюджет незаконних збройних формувань. Перевозили людей маршрутом через територію Росії і тимчасово непідконтрольні ділянки державного кордону. Слідство встановило, організатор – мешканець Макіївки, який щомісяця здійснював по 5 рейсів на власному мікроавтобусі. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження і встановлюють усіх причетних.